Ради представити наших ранкових гостей, голову управління громадської організації «Центр розвитку туризму та збереження екології «Збережи світ» Юлію Богак та голову управління громадської організації «Правозахисне об'єднання «Тиш юрист» Світлану Перебиніс. Доброго ранку вам, дякую, що ви з нами. Ранку. Отже, насправді в останній час активізація молоді все ж таки приємно нас тішить. Громадські організації створюються, різноманітні ініціативи, спортсмени, активісти, творчі люди всі об'єднуються, роблять щось для міста, ну і, звичайно ж, для молоді і для жителів нашого міста і України. Ви також представники громадських організацій, але пішли трохи далі. Готові розповісти, скажімо так, миколаївцям, що в них є багато можливостей також організовуватися в якісь спільноти і показувати свої вміння. Що це за проект новий, який з'являється в Миколаєві? Ну, перш за все, хочеться зазначити, що цей проект вже другий рік поспіль підтримується управлінням молодіжної політики Миколаївської міської ради. Ми дуже раді такої співпраці, те, що нас підтримали. І так само цього року буде проходити молодіжна конференція 23-24 вересня, на якій ми будемо розказувати молоді про їх можливості, про тому що часто не вистачає навіть не знань, можливо, якихось, а ще й мотивації. Тому ми запросили і багато громадських організацій, цікавих спікерів, які будуть розповідати на різні цікаві теми, які ж саме дійсно є можливості у нас. Ось, і тут саме ви можете побачити афішу таку, яку ми розробили до цієї молодіжної конференції, де зображені наші партнери і взагалі як можна ще зареєструватися на конференцію. І хочу сказати, що в рамках цього року ми розширили проєкт, ми вирішили додати сюди ще успішні історії. Ми співпрацюємо з інтернет-виданням 0512, вони погодилися нам допомогти у записі таких інтерв'ю з успішними миколаївцями. Миколаївцями. Тобто мотиваційна база буде величезною, якби так. А якщо говоримо про саму конференцію, в якому форматі минулорічно вона проходила і цьогоріч, що очікує на учасників, ну і, звичайно ж, стосовно реєстрації, де можна і як зареєструватися? На минулому році у нас була дуже цікава конференція, тому що ми проводили її в перші вихідні саме вересня. Було дуже тепло. Минулому році проходила на Соборній площі також Urban Days, і під час того, як проводили Urban Days, ми також проводили свою молодіжну конференцію прямо на галявині напроти нашої міської ради. А також це було два дня таких насичених. Це були тренінги, були психологічні тренінги, у нас був психолог, яка розповіла про команду утворення, були тренінги з фандрейзингу, з роботи проєктної, також були тренінги від інших громадських організацій, наприклад, з Дет-платформи, які розповідали саме про політичну освіту. Також тренінги були від Олега Соколика, тобто він розповідав, це начальник управління молодіжної політики, що таке гранти від молодіжної, від Миколаївської міської ради, як їх отримати, так, що потрібно для цього. А також ми говорили про те, як зареєструвати громадську організацію. У нас були запрошені гості, саме начальник головного управління юстиції Миколаївської області Роман Возняк, який розповідав, як саме зареєструвати громадську організацію, як отримати такі можливості, які були процеси саме з перереєстрацією громадської організації. І також у другий день у нас також були інші тренінги, які направлені були саме і на проектний менеджмент, і на розвиток своєї особистості. А якщо говорити цьогоріч, на яку аудиторію ви чекаєте, кого саме запрошуєте? Ну і, звичайно, стосовно реєстрації, ще раз повторюсь. Ну, в цьому році також ми вирішили робити це два таких насичені вихідні дні. Але вже буде відбуватися це в адміністрації центрального району. Перший день у нас буде такий формат саме тренінгів. У нас буде тренінг публічних виступів. Старий Стужук також, який був у вашій студії, я знаю, буде вести цей тренінг. Також будуть тренінги від успішних миколаївців нашого міста. І також до нас прийде тренер з Києва з марафоном лідерських якостей. Це Оксана Тюпа, яка є фандрейзером з української такої акції «Зробимо Україну чистою» на всеукраїнському рівні. Це дуже велика акція, там дуже було багато роботи. Вона дуже великий професіонал, і завдяки там одному з наших партнерів, це Ліга студентів, нам вдалося запросити також до нас у гості. І ми чекаємо також на приїзд міністра молоді та спорту, який до нас завітає. А у другий день вже у нас буде така міні-виставка громадських організацій, наших партнерів. А в нас близько 10 громадських організацій, які долучаться до нашої діяльності в рамках цього проєкту. І кожна з них буде презентувати свою діяльність і проводити невеликий майстер-клас. Наприклад, Фундація регіональних ініціатив, яка є партнером,
буде проводити такий великий майстер-клас, як організовувати саме благодійні такі заходи, тому що вони саме займаються більшість благодійними заходами. Також, наприклад, та ЖСД-платформа була дещо політична тематика і тому подібне. Також буде студентська Республіка. Тобто освіта, скажімо так, в усіх напрямках – економічному, так, політичному, суспільному. Розвиваємо нашу молодь. З усіх сторін. Де зареєструватися можна, хотіли б зазначити, що у нас є сторінка Facebook «Active Миколаїв», там є вся інформація, яку можна переглянути, і там є посилання на Google форму, яку необхідно заповнити для того, щоб стати учасником. Участь безкоштовна. Так, абсолютно. Тому, друзі, маєте можливість також долучитися, навчитися тому, про що, можливо, довго мріяли. А, до речі, часто звучало слово «фандрейзинг», а давайте розшифруємо все ж таки для глядачів, для тих, хто не в курсі, що і кого шукати, і хто до чого долучається. Ну, фандрейзинг – це взагалі пошук партнерів на свій захід. І так, як ми будемо говорити саме про соціальні проекти, так, які повинні приносити користь, ми будемо говорити про те, як знайти такого партнера, як його долучити, як правильно з ним спілкуватися, що потрібно зробити громадській організації, щоб віддячити такому партнеру. Наприклад, якщо у нас також був досвід фандрейзингу та ультрафандрейзингу, тобто фандрейзинг – це взагалі шукають гроші, наприклад. Ультрафандрейзинг – це, наприклад, коли шукають ранкову каву, якісні розвиткові матеріали, тобто якесь перевезення. Тобто, скажімо так, уже бартер за хорошу справу, ще якісь послуги. Або ж, звичайно, ще гроші, потім вже шукають, хто ж це виконає, ту чи іншу роботу. Ну що ж, друзі, долучайтеся. Пам'ятайте про те, що є в Фейсбуці група, можете долучитися, заповнити обов'язково Google форму. Ну, я думаю, що ті, хто все ж таки не встигнуть це зробити, все ж таки ви їх будете також чекати. Місця обмежені чи ні? На даний момент є ще місця вільні. Захід буде відбуватися 23-24 вересня в адміністрації центрального району по вулиці Інженерна 1. В 9:30 розпочинається реєстрація, а в 10 вже відкриття конференції. Отож, друзі, ще раз повторюся, має бути цікаво, проведіть свої вихідні із користю. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.